І приємна, хороша, добра новина. Напередодні з російського полону повернулася остання дівчина, морпіг Галина Федишин з Рожнятівщини. А сьогодні її коханий морпіг 36-ї бригади Микола Гриценяк зробив Галині пропозицію руки і серця. Пара українських морпігів показала, що справжні почуття не знають перешкод, навіть коли це пекло на землі. Вони разом пройшли бої за Маріуполь, витримали випробування полоном та довгу розлуку, але їхні серця ані на мить не припиняли битися в унісон, написав командир 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, він же Волина.